Чоловіка затримали на гарячому на території залізничного вокзалу у Рівному. Він саме намагався покинути ділянку залізниці та попрямував до пункту прийому металобрухту. Згорнутий та упакований в поліетиленовий пакет кабель у чоловіка було вилучено. Загальна довжина краденого кабелю – 75 метрів. Даний громадянин показав, де він заховав вище вказаний кабель, який в подальшому був вилучений і приєднаний до кримінального провадження як речовий доказ. Затриманий чоловік уже судимий, Сергію 32 роки, родом із Костопільського району. Постійного місця проживання немає. Крадіжка кабеля зі снігоприбиральної машини призвела до неробочого її стану. Спецпотяг якраз готували до зимового періоду. На даний час проводяться відновлювальні роботи. Сума завданих збитків більше 3,5 тисячі гривень. Щодо затриманого відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу.